7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 7 обстрілів з боку російських окупантів зафіксовано минулої доби на Сході. Такі дані штабу операції об'єднаних сил на 18 годину. Під мінометні атаки ворога потрапили наші захисники Кримського та Чермалика. Із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї найманці вели вогонь по опорних пунктах поблизу Авдіївки, Тарамчука та Старогнатівки. Двічі ворог застосував заборонені калібри. Про посилення санкцій проти Росії домовляється президент Петро Порошенко. Він зараз з візитом у Брюсселі. Напередодні ввечері зустрівся з президентом Європейської ради Дональдом Туском та передав йому списки осіб і кораблів Росії, причетних до акту агресії в Азовському морі. А ще перелік гуманітарних та інфраструктурних проєктів, які могли б підтримати європейські партнери. Сьогодні у Брюсселі збираються лідери всього Євросоюзу. Вони мають продовжити економічні санкції проти РФ та обговорити можливість оголошення нових обмежень за блокування Керченської протоки. Зараз я вже твердо налаштований на те, що у нас є більш ніж переконливі аргументи для того, щоб санкції були продовжені. Ми маємо переконати, що був розглянутий і взятий до уваги і Азовський пакет. Українські консули з посольства в Москві відвідали всіх наших полонених моряків. Про це повідомила українська омбудсвуменка Людмила Денисова. Напередодні дипломатам вдалося зустрітися ще з 5 військовополоненими. Це Андрій Шевченко, Володимир Варімеза, Сергій Чуліба, Юрій Будзило та Андрій Драч. За словами консулів, хлопці мужньо тримаються і вірять у швидке повернення додому. Їхніх родичів обіцяють згодом повідомити про всі деталі відвідин СІЗО Лефортове. Вам здоров'я усіх моряків. Задовільний. Є один моряк, один військовополонений, який хворіє на цукровий діабет, знаходиться під наглядом лікарів, і лікарі в разі потреби вводять йому ін'єкції інсуліну. Скарг на умови тримання або застосування фізичного впливу на військовополонених не висловлювалося. Ну, таким чином наші консули вже відвідали усіх військовополонених моряків, яких було захоплено 25 листопада в Керченській протоці Російською Федерацією. Європарламент закликав ЄС запровадити цілеспрямовані санкції проти Росії, якщо українські військовослужбовці лишатимуться в полоні, а військова ескалація триватиме. Про це йдеться у резолюції, яку євродепутати схвалили напередодні. Вони вимагають від Росії негайного звільнення всіх українських кораблів та моряків і гарантії свободи судноплавства Керченською протокою та Азовським морем. І ще одна вимога до Російської Федерації – негайно надати свободу лауреатові премії Сахарова 2018 Олегові Сенцову та всім іншим незаконно затриманим громадянам України, йдеться в документі. Євродепутати також засудили будівництво газопроводу «Північний потік-2», назвавши його політичним проєктом, який становить загрозу енергетичній безпеці Європи. В американському конгресі напередодні затвердили резолюцію щодо протидії другому північному потоку, проголосували одностайно. Що в ній записано? Які ще кроки готують конгресмени? Дмитро Анопченко вивчав документ. У Конгресі США і в Сенаті, і в Палаті представників зараз розглядають з десяток різних документів, спрямованих на стримування Росії у сфері енергетики. Напередодні проголосували перший з них. У резолюції 1035 Трампа просять підтримати енергетичну безпеку Європи, зменшуючи залежність від поставок з Росії, і закликають до нових санкцій. Переконані, що другий північний потік для європейської енергетичної безпеки та інтересів Сполучених Штатів – це радикальний крок назад. Закликаємо європейські уряди відкинути цей проект. Підтримуємо запровадження санкцій щодо другого північного потоку. Ця перша резолюція Нижньої палати – документ радше символічний, адже Міністерство енергетики або, скажімо, Міністерство фінансів Сполучених Штатів ще не можуть ним керуватися. Це ще не закон. На його підставі не можна вживати заходів або запроваджувати санкції. А важливий цей документ, тому що показує настрої в Конгресі, адже за резолюцію проголосували всі без винятку присутні конгресмени – і демократи, і республіканці. Тобто підтримка двопартійна, а в Америці це зараз буває нечасто, і підтримка дуже потужна. Документ представив у Нижній палаті конгресмен з Техасу Майк Конвей. Людина авторитетна. Достатньо сказати, що він очолював парламентське розслідування питання, чи був зв'язок штабу Трампа з Москвою під час виборчих перегонів. І серед його головних аргументів проти газопроводу – слова про Україну. Як вплине цей проект на українську газотранспортну систему? Вона просто спустошиться і припинить свою роботу.
Протидії Північного потоку цими днями стає центральною темою і для американських ЗМІ, і для американської влади. Причини блокувати російський проєкт у всіх різні – від політики до економіки. Адже як альтернативу Сполучені Штати пропонують поставки Європі свого зрідженого газу. Та зараз всі ці численні інтереси зійшлися на одному. І в кулуарах Капітолію вже відкрито говорять – ця перша резолюція – тільки початок. Конгрес планує бути жорстким і рішучим. Діяти, а не просто обмежуватися словами про глибоке занепокоєння. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». Опозиційна платформа «За життя» об'єднає всіх справжніх опозиціонерів, таке заявив її засновник Юрій Бойко. За його словами, принципи, відповідно до яких відбудеться об'єднання, це передусім завершення війни на Сході, повернення території, людей, відновлення економіки, створення нових робочих місць, зниження тарифів та боротьба з корупцією. Ми дуже задоволені тим, як суспільство сприйняло нашу позицію і як сприйняло об'єднання частини опозиційного блоку з партією «За життя». Тому що об'єднання опозиційних сил – це завжди добре для протидії того режиму, який сьогодні практично знущається над країною. І ми будемо йти далі. Все більше суспільних організацій, політичних партій є нашими прихильниками, є нашими друзями в цьому процесі. І ми йдемо далі. Я вважаю, що як тільки буде завершена сама собі політична платформа «За життя» як партія, то ми будемо очікувати дуже великого приросту політичних об'єднань на базі цієї партії. 10 тисяч людей і жодного поштового відділення. Єдину філію на цілий мікрорайон Кропивницького зачинили. Найбільше постраждали пенсіонери, адже поблизу немає банкоматів, тож пенсії вони отримували саме на пошті. Як виживають тепер, бачила Олена Бринза. Це віддалений мікрорайон Стара Балашівка у Кропивницькому. Усі будинки приватні, жодної висотки. Тут мешкають майже 10 тисяч людей, більшість пенсіонери. І вже місяць тут закрите єдине поштове відділення. А чому закрили? Немає кому працювати. У цьому приватному секторі немає ані платіжних терміналів, ані відділень банків. Тож, аби отримати пенсію або сплатити за комуналку, людям доводиться їхати у центр міста. А це майже година в дорозі. Мені дуже складно через термінали платити комунальні там туди-сюди. Я боюся, я вже погано бачу. Я боюся, що я можу зробити помилку і мої гроші десь підуть хтось не куди. Найближчий мікрорайон із відділенням пошти Лелеківка. Та аби дістатися туди транспортом, треба об'їхати півміста. Є коротка дорога, 3 кілометри, пішки, полями з очерету. Звісно, накладно. Чи рядом прийти, чи йти по такому гололіду через кладку, там які ступеньки на тій кладці, що можна поскользнутися на тій кладці. Поштову філію у Старій Балашівці закрили, бо немає кому працювати. Попередня начальниця звільнилася, нову не знайшли, пояснюють в Укрпошті. Сотрудники звільняються, іщуть більш вигідні місця роботи, де їм легше, по їх мнению, працюється. Ми переалоцировали наших вистанож на роботу відділення, яке розположено порядка кілометра 200 метрів на Лелековці. Однак людей такі пояснення керівництва Укрпошти не влаштовують. Вони вимагають поновити роботу відділення в своєму мікрорайоні. Вже написали купу скарг до мерії і адміністрації Укрпошти. Їм пообіцяли, щойно знайдуть керівника, філію відкриють. Але вже наступного року. Олена Бринза, Володимир Кувакін, телеканал «Інтер», Кропивницький. Тереза Мей залишається лідеркою консервативної партії та британською прем'єркою. Пропозицію висловити їй недовіру підтримали лише 117 членів парламенту. 200 проголосували проти. Нагадаю, ще в середині листопада деякі члени партії Мей почали збирати підписи за вотом недовіри через невдоволення умовами угоди про Брекзит, щодо яких прем'єрка домовилася із Брюсселем. Щоб цього разу гарантувати собі підтримку, вона пообіцяла не очолювати консервативну партію на наступних парламентських виборах. Парламент Франції сьогодні теж голосуватиме за вотум недовіри урядові. Це пропозиція трьох партій лівого спрямування. Вони вважають заходи, які запропонував Еммануель Макрон для залагодження ситуації з жовтими жилетами, несправедливі та безвідповідальні. І навряд чи вгамують гнів французів. Але експерти прогнозують, голосування найімовірніше завершиться на користь уряду. Адже у лівих замало мандатів у парламенті. Поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі!